Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вже календарна осінь на дворі, вже пару днів. І це означає, що приходить час починати парфюмерну осінь, тобто змінювати аромати на своїй парфюмерній полиці, робити собі добірки осінні. І сьогодні хочу розповісти вам про свою першу осінню добірку на ранню осінь, на аномально теплий вересень і передаючи на деякий час досить жарку погоду, тобто літо продовжується. Добре це чи погано, не нам з вами рішати, природа так задумала, мусимо підкоритися. Так ось, я обрала для себе аромати, які я ще не носила, от наскільки я пам'ятаю, цього літа. Скучила за тими ароматами і буду зараз деякі з них наносити навіть собі на блотери, щоб освіжити їх в своїй пам'яті, щоб більш так досконало і детально вам про них розповісти. Бо коли ти з пам'яті щось там собі пригадуєш, це одне, але коли ти нюхаєш, слухаєш аромат, більше є про що розказати, скажімо так. Перший аромат, якого час прийшов, це Шалімар Eau de Toilette від Guerlain. У мене ось такий рефіл. Що можу сказати стосовно Шалімар? Це той аромат, з яким в мене досить непрості стосунки, і я його можу носити в обмежений тільки період. Тільки тоді, коли на вулиці немає вже сильної спеки, але є ще суттєве тепло, він розкривається на мені так, як мені от подобається. Тобто більш таким теплим, огортаючим, більш ніжним, більш жіночим звучанням, але в прохолоду і в холод він звучить кардинально інакше. Для мене це дуже гостре, бергамотово-цитрусове звучання. Я не чую взагалі тої герленівської ванілі, я чую агресивну досить шкіряність, якісь палені покришки. От деколи зустрічаються такі відгуки на цей аромат і на фрагрантиках, і взагалі на різних ресурсах. І, в принципі, я можу сказати, що я такої самої думки притримуюсь. Тобто він мені подобається, але не завжди. Саме в теплі він гарно розігрівається на моїй шкірі і звучить більш м'яко. Ось ця сторона цього аромату мені дуже подобається, і через те я з ним не розстаюся, він залишається в моїй колекції. Колись, коли я тільки з ним познайомилася, я познайомилася з ним якраз в листопаді, і моя парфюмерна подруга прислала мені свої парфюми, парфюми своєї колекції познайомитися, і саме тоді от я його взагалі не зрозуміла. Так, він звучав строго, класично, так як я люблю, але на мене він тоді взагалі не сів. Я розстроїлась трохи, якщо чесно, я його відклала, не саме цей аромат від Levant, я його відклала і потім спробувала в кінці літа, і він мені дуже-дуже сильно сподобався. Тоді я купила собі ось цей флакончик. Тепер я думаю, що ми з ним вже подружилися, я знайшла для нього ідеальну формулу і зараз буду з задоволенням ним користуватися. Так, наступний аромат – це Mass Market, це мій улюблений Avon, аромат називається Oud Grandeur, з більш такої дорогої лінійки, якось вона Artistic називається, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. У мене ще є аромат про амбру, там і пачулі теж є в тій амбрі. Ну і це просто ідеальний уд для тих парфлюбителів, які хочуть знайомитися з удами, хоча уд уже не на піку популярності, але тим не менше, але бояться цієї ноти. А тут нема чого боятися, бо тут дуже акуратне звучання деревини, тут дуже ніжна, солодкувата деревина, дуже натуралістична, з ніжним-ніжним димочком, не копченим димочком. Просто ніби таке враження, що горить сірничок, і він зараз затухне, і піде такий легесенький димок деревний. Дуже класно звучить, солодкавий, такий дуже приємний, ніжний аромат. Він же в мене настоявся, він гарно тримається на шкірі, і от збоку ніколи не скажеш, ну от ніколи не скажеш, що це Avon. Звучить він набагато дорожче, ніж він коштує, хоча ця лінійка досить недешева в компанії Avon, але і цей аромат, і Amber Ardant, по-моєму, називається. Я забула, той аромат в оранжевому такому флакончику, мені дуже подобається, той аромат я буду носити в більш прохолодну осінь. А ось таке красиве, тепле деревне звучання я люблю носити ще в теплу осінь. До речі, в мене дійсно, коли приходить осінь, вересень, в мене з'являється бажання носити саме такі теплі деревні аромати. Зараз мені от зараз, прямо як дивлюся на свою полицю і згадую, що я забула ще декілька деревних ароматів, які би я носила восени, я їх, звичайно ж, буду носити, просто сьогодні вже не полізу за ними,
Може, потім по ходу, да, як буде тривати цей вересень, можливо, в інстаграмі, можливо, ще буду в якихось влогах вам показувати, які аромати я ще носила цього вересня. Так, ще один аромат, який я собі запланувала на цей вересень, і я про нього, можу вам сказати, взагалі забула, бо він в мене був в Україні, і коли я останній раз там була, я його привезла. Це Айсенберг, і аромат називається Сандалвуд. Аромат, який вже зняли з виробництва, бачите, ось ця лінійка 74, там є різні аромати, і ні один аромат, якщо чесно, мені з них не сподобався, окрім цього. І коли я знала дуже давно, що його знімають з виробництва, я його, звичайно ж, хапнула бігом в свою колекцію. Можу вам сказати, що одразу я його не дуже сильно зрозуміла, прониклася тим прекрасним ароматом, але потім, коли я от набралася як трошки парфюмерного досвіду, зрозуміла, які ноти мені ще подобаються, коли він постояв і я забула, як він пахне, коли я знову до нього підійшла, я просто була в шоці, наскільки це прекрасне звучання оцього аромату. Так, хочу його нанести собі на блотер, хоча з-під кришечки він пахне просто потрясающе красиво. І це аромат у нас, як і говорить, і диктує його назва, про сандал. А зараз я сандалові аромати дуже сильно люблю. Так, з-під кришечки я чую вершковий, пудровий, красивий сандал без відтінку абсолютно огірковості. Тут так само, тут нема огірковості. Тобто тут сандал зробили таким чином, що він пахне просто деревиною, він пахне, до речі, ще перцем. Я взагалі не пам'ятаю його піраміду, я не заходила ні по яких пірамідах сьогодні перед цим відео. Він дуже круто пахне, в нього є таке свіжо-деревне звучання, в нього є пікантна спеціївість, в частності це у нас перці. Такі масивні, насичені перці. Просто круто. Він не звучить теплим деревом на початку. Спочатку це більш таке спецієво-свіже звучання. І потім в розкритті він стає вже пудрово-солодковато, навіть ванільним сандалом. Просто крутий аромат. Тоді, я пам'ятаю, він копійки коштував, і я його ще думала брати чи не брати, бо я його купила без тесту. Рада, що купила. От зараз в мене ера сандалів. Я люблю сандалові аромати влітку носити. І зараз у нас ще тепло і навіть спекотно. І я просто з великим задоволенням поношу цей сандалвуд від Айсенберг. Крутий аромат. Так, наступний аромат. Це парфюм, який я також давно не носила. І я, знаєте, помітила, що в мене до нього рука тягнеться лише влітку, в кінці літа і восени. Це Lalique Azalée. Так само колись його я купила. Я, в принципі, купила його не всліпу, я його пробувала в своїй парфюмерної подруги, наскільки я пам'ятаю, у Тані. Він мені дуже сподобався. Потім купила, і він мені чомусь не давав стільки емоцій. Я якби чекала від нього більшого, так би мовити. Але потім, коли він настоявся, я зараз ним повністю задоволена. І вже другий рік підряд, якраз у вересні або в кінці літа, я ношу цей аромат, і я від нього просто балдію. Як відомо, цей аромат у нас є таким братом-близнюком або троюрідним братом Gucci Rush від Gucci. Gucci Rush я дуже добре знаю, там дуже концентроване, насичене таке дуже яскраве звучання. А тут подібне звучання, але воно ніби розбавлене трошки. Тут також красиві персики, але ті персики такі ніби як вершкові ті персики. Вершковий йогурт якийсь персиковий. І красиві пачулі. Все, що я тут чую, це врожай з персиків. Вони тут і зеленкуваті ніби є, і стиглі персики. І ось це таке йогуртове, дуже красиве, симпатичне. І таке трошки ніби водянисте, але все ж таки йогуртове звучання. Якась така трошки молочність є в тому ароматі, але така прозора. Ну, як би то пояснити? І красиві пачулі. В базі дуже гарні пачулі, такі витончені, ніжні, літні пачулі, які пасують просто прекрасно і на спеку, в принципі, і на більш таку легку літню і осінню температуру. Дуже мені подобається. До речі,
Сьогодні я його нанесла собі на руку, і я знаю, що і зараз він гарний, і я знаю, що в базі він буде просто потрясний. Він може дотриматися на моїй руці і до ранку, от зараз вечір я знімаю відео. Ну, подивимося, зрештою. Було таке, що колись я його наносила ввечері, і зранку я чула сама від себе, коли відкриваєш очі, коли я прокидаюся, я чула від себе цей аромат. Просто красиві пачулі в базі. Взагалі я помітила, що якщо пачулі є в базі, вони досить довго тримають аромат. Тобто вони продовжують звучання парфюма. Мені так здається. Так, ще один аромат про персики. І взагалі-то я не думала його показувати. В принципі, я його і так часто ношу, але от зараз мене до нього потягнуло. Це Bright Peach від Maison Alhambra. Такий клон на Тома Форда. Ну, як на мій погляд, це просто чудове звучання, і мені здається, що воно навіть яскравіше за Тома Форда при всій моїй повазі до цього прекрасного, шикарного бренда. Дуже насичене, дико концентроване звучання, аромат прекрасного настрою, якого нам зараз так бракує. Він може просто реально розфарбувати ваш світ на сьогодні, на завтра в яскраво-оранжевий, такий помаранчевий колір. Мені вспливає в пам'яті ось такий концентрований персиковий сік, який я колись пила в дитинстві. Ну, тоді він не був такий яскраво-помаранчевий. А зараз в тих пакетах, якщо пам'ятаєте, персиковий сік з м'якоттю, отак от приблизно воно мені пахне. Але тут відчувається також дуже насичена, красива пачульна нота. І знаєте, сьогодні, коли я нанесла на себе ось цей азалє з персиками, чомусь мені одразу сплив в пам'яті ось цей Bright Peach від Maison Alhambra, бо персики в них трішки подібні. Такі вони трішки вершкові ніби, трішки йогуртові. І тут щось таке подібне я також чую. Дуже красивий, яскравий, позитивний, радісний, дуже такий хороший і добрий аромат. Ще один аромат, який я планую поносити в цьому вересні, це Narana Parfum Susanna. Аналог на Baccarat Rouge 540, арабська компанія, він в мене вже досить давно, минулого вересня і позаминулого року я була в цьому ароматі в вересні, і цього року мені от захотілося, я вже за ним скучила, бо давно вже такого звучання на собі не носила. Хоча можу сказати, що мої клієнти дуже часто користуються чимось от подібним. Можливо, Зара, яка в нас похожа там на Baccarat Rouge, можливо, теж якісь араби, але до сих пір це досить популярне звучання тут в Польщі. Дуже часто я в трамваї, в транспорті чую саме його. Ну і мені захотілося. Просто я пам'ятаю, як минулого року і позаминулого року я його носила, в чому я була вдягнута і, знаєте, якось так всколихнула. Щось на мене знайшло і хочеться його на собі поносити. До речі, його цей аромат на мені чоловік любить, він завжди його компліментить і каже, що від мене дуже красиво і дорого пахне якоюсь шкірою. Ну, от дуже цікаво, для мене він шкірою чомусь не пахне, але можливо ця шафрановість, яка є в цьому ароматі, дає йому відсилку до шкіри. Все може бути. Так, ще один аромат мас-маркет – це Yves Rocher Soy Elixir. В мене туалетна вода, бачите, в такому матовому флакончику. Коли цей аромат зняли, я пам'ятаю, ще встигла купити на OLX повний флакончик, практично досить недорого і дуже цьому рада. В мене є парфюмерна вода і також я її буду носити, але не знаю, чи цього року, чи, можливо, чуть пізніше, більш прохолодну осінь. Але ось це звучання, воно мені подобається як і влітку, бо воно дуже класно освіжає, так і на початку осені, коли ще тепло і деколи буває трішечки прохолодніше. Про що цей аромат? Він про розкішні цитруси, не солодкі, такі бергамоти-лимони. Це шипрове звучання, дуже витончене, іскристе, дзвінке і позитивне, і дуже нарядне, дуже жіночне, як на мій погляд. Цей аромат трішечки в сторону Шанель Коко Мадмуазель, тільки пахне він інакше трішки. Якщо в Коко Мадмуазель там є і троянда, і жасмин, а там є лічі, наприклад, так, то тут немає троянди, тут тільки жасмин, і тут ще є цікавий компонент, як ладан. Особливої димності ладанової я тут не чую, але, тим не менше, він дає таку пікантну нотку цьому парфюму. Він звучить так пронизливо свіжо, і це мені дуже подобається.
класні пачулі, такі, знаєте, зелені, свіжі, повітряні, легкі, дуже пачулі. Я зараз помішана на пачулях, ви знаєте, і тому цей аромат мені дуже класно зайде. Я його, до речі, в кінці літа уже носила. І декілька днів підряд мені в ньому було так добре, в ньому реально комфортно. Він не дуже нав'язливий, вірніше, він взагалі не нав'язливий. Він дуже легесенький. Він відчувається прекрасним, витонченим, елегантним шлейфом. Він залишається на шкірі дуже довго завдяки своїй пачульній базі. Ну, тобто це повністю моє звучання. Трішки є відтінок і до шанса класичного від Шанель. Класний аромат. Шкода, що його зняли з виробництва. Сподіваюся, що парфюмерну воду не зняли з виробництва. Хоча, хто його знає, вони люблять знімати свої досить нашумівші аромати, бестселери, які приносили їм досить гарні прибутки, і заміняти на якісь новинки, які взагалі деколи ні про що. Так, наступний аромат – це Chloé Absolu de Parfum, по-моєму, якщо я правильно його називаю, якщо ні, то я вам підпишу. Аромат з таким золотистим бантиком. Я його дійсно вже 100-500 років не носила, але хочу, бо вже скучила, бо в ньому також є пачулі. Давайте я його все ж таки нанесу, собі пригадаю трішки. В ньому є знайоме звучання класичної Chloé в парфюмерній воді, яка є одним з найулюбленіших трояндових ароматів моєї парфюмерної колекції. Тут є ця Chloé, звичайно, куди ж без неї дітися, від неї дітися. Але тут є ще й пачулі, такі гостренькі, колкі пачулі, деколи трішечки з таким мильним аспектом. От я відчуваю деколи пачулі як гостре таке сильне мило. Тут воно є, і це красиво, дівчата, це дуже гарно. Він більше глибокий, він більше такий характерний. Якщо Chloé класична для мене от така нейтральна, бежева, така нюдова. Да, бо для деяких Chloé це все рівно насичений аромат, насичений трояндовий парфюм. Для мене вона нюдовий, універсальний аромат на щодень з красивим класичним звучанням при тому. Тут є така свіжинка і гостринка. Гостринка від тих пачулі, і тут, по-моєму, різні сорти троянди в цьому парфюмі. Я взагалі піраміди сьогодні взагалі не дивилася, не пам'ятаю. Розкішний аромат, дуже рада, що колись його купила. Мені здається, що його зняли з виробництва, хоча я помиляюсь, можливо, не знаю точно. Пишіть в коментарях. Я рада, що він в мене є, і взагалі я не маю туалетної води. В мене є парфюмерна вода, в мене є оця версія Absolu. Absolu de Parfum, по-моєму. І в мене ще є версія Rose Tangerine, яка також дуже гарна. І ось цими трояндами я зараз от насолоджуюся ті, що є в моїй колекції. Але хотіла би ще мати Натюрель. Да, я хочу його собі купити з відтінком красивим шампанського. Він для мене трішки такий хмільний аромат, веселий, позитивний, радісний, святковий, нарядний. Можливо, теж його куплю в свою колекцію. А так, поки що, цього вересня поношу мій класний пачульний Chloé. Так, наступний аромат, який так само мене прив'язаний до осені, і ношу я його переважно тільки в теплу осінь. Це Хіндукаш або Хіндукуш від Мансера. Аромат зі складним звучанням, зі складною нотою канаплі. Я не чую саме з цього димно-конопляного звучання, яке я от нещодавно чула, декілька разів, мені чоловік пояснив, що це якраз люди курять цю траву. Тут для мене більш така сухотравність, така суха трава і не дим. Можливо, я якось неправильно розумію цей аромат, але для мене він просто сухотравний. Відтінок якогось навіть лаврового листа, я тут чую, така спеціївість. Гострота, перці, він дуже насичений, він амбровий, він смолистий, він тягучий, він складний і його щодня не поносиш. Він має такий дуже міцний характер, абсолютно унісексове звучання. І
Я би носила, можливо, його частіше, але трішки побоююсь, яка буде реакція оточуючих. Це раз, тобто я добре думаю, куди я його вдягаю. І він має настільки сильне звичання, що він мене деколи дуже сильно втомлює. Тому от я навіть не знаю, чи він надовго затримається в моїй колекції. Можливо, я собі залишу від Левант якийсь великий, а оцей великий флакон і продам, бо мені його просто не потрібна така велика кількість. Колись я його купляла, пам'ятаю, спробувавши в Брокарді, мені дуже він сподобався, я на блотері його довгий час рознюхала, він мені зараз теж подобається, дуже подобається, бо в нього дуже красиве травно-зелене деревне, пікантно-спецієве звучання, я таке дуже люблю, я люблю деревні аромати, він для мене про все це, але його для мене досить важко носити, от в чому проблема, так, аромат просто прекрасний. Ну і аромат, який повністю відрізняється від попереднього і по складності звучання, і по характеру, це Because It's You від Armani. Аромат, який дуже просто носиться, от я якраз з цього хочу почати, що його коли би не вдягнув, куди би ти не вдягнув, ти завжди дуже приємно пахнеш і ти подобаєшся в ньому оточуючим. І це я вважаю його великим таким жирним плюсом, незважаючи на те, що в нього немає такого сногсшибательного, нішевого і дико цікавого звучання. Звучить він солодко, яскраво, малиново-карамельно, дуже жіночно, дівоче, так звабливо, кокетливо. Ну, просто супер. В деякі дні, під деякі настрій він мені супер класно заходить. І я його люблю носити, ось цю солодку. Саме в тепло. В холод він на мені не розкривається. Він звучить більш плоско і нецікаво. Не показує всієї своєї краси. А от в тепло це просто краса. Колись я пам'ятаю, саме в травні в тепло зустріла дівчину в цьому ароматі. В неї було дуже довге красиве волосся. І вона, скоріше за все, нанесла цей аромат на волосся. І це був такий божественний шлейф, що я просто бігла, спотикалася, перечіпалася, щоб купити його, замовити собі його на якомусь сайті. По-моєму, я його на Parfums.ua замовила тоді. Я зовсім не пошкодувала. Бачите, зносила трошки менше, ніж півфлакона, трошки зупинилася, бо він мені трошки піднадоїв. А зараз набралася апетиту і знов бій. Хочу його носити, так він мені зараз подобається своєю солодкою малиною. Я взагалі дуже люблю малинові аромати з нотою малини, ягідності якоїсь. Тут це все є, дуже насичено, дуже приємно. Звичайно ж, попсово, але ну, дуже гарно. Не можна цього просто не признати. Так, ще один аромат, який я також хочу зараз поносити. І також, блін, от згадую, що я його ношу виключно восени. Може бути, в принципі, і в жовтні, що я ще його поношу, а там далі ні. Це у нас Juicy Couture, аромат називається Majestic Wood. Забула вже назву. Прекрасний флакон, аромати ці, наскільки я знаю, вже зняли з виробництва і ті флакони. Можливо, я знов-таки помиляюся, якщо знаєте, пишіть в коментарях. І в мене є ще Троянда в Україні, також в такому флаконі. Там був ще аромат про амбру. Амбру я вже не брала, бо мені дуже сподобався саме цей аромат. І чомусь я не ризикнула взяти амбру, бо троянда мені вже, якщо чесно, яку я купила за тим парфюмом, після нього вже не так сильно сподобалася, а цей мені подобається. Хоча я не ношу його часто, але тим не менше я не можу не поважати його за круте звучання. Аромат про димок, про дерево, про троянду, про ут, про такий трошки димнувато-карамельно-солодкий, досить акуратний ут, тут багато деревини, тут є відтінки шкіри, якогось шафрану, красива троянда, як на мій погляд. Якщо подумати, які би тут я собі уявила, яку квітку я би собі уявила, то тільки троянду. І в основному тут більше за все відчувається деревина. Ось цей солодкий, димнуватий, дуже приємний, носибельний ут. Коротше, аромат мега крутий. Він має відтінку ут буке від Lancome, якщо ви знаєте той аромат. Там, можливо, більше солодкості, і той аромат мені не зайшов, він в мене був в тому прекрасному флаконі, і я, знаєте, трошки згоряча його продала, бо він мені одразу не сподобався. Зараз трошки шкодую, нехай би той парфюм був в моїй колекції, ще в старому флакончику, пам'ятаю, я так його збагрила, можна так сказати, позбавилася від нього, зовсім невигідно навіть для себе, бо я не хотіла його просто мати. Ось так, поспішила.
Але цей аромат дарує мені от подібні відчуття, але він мені більше подобається, бо тут менше солодкості, тут більше напрямок в сторону деревини. Красивий аромат, непоганий в нього і шлейф, і стійкість, все, що потрібно парфлюбителю. Так, парфюм, який я дійсно ношу, лише в кінці літа і на початку осені, це Fendi Furiosa. Просто в розкішному флакончику, кожен раз, коли беру його в руки, його не хочеться випускати. От так на просвіт, знаєте, яскрава така жовта, красива рідина. Цей флакончик такий милашечний, можливо, в великому розмірі він не так мило виглядає. Ну, ось цей маленький, по-моєму, 30-точка, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, дівчата. Ну і аромат тут просто обалденний. Я пам'ятаю, що десь півроку назад ми з моєю дочкою записували відео, коли я вгадувала свої власні аромати. Такі собі сліпі за тести. І тоді я цей аромат не впізнала взагалі, але сказала, що це просто офігенно божественне звучання. І що це таке, і хіба цей аромат є в моїй колекції. Зараз я так само можу сказати, в нього дуже-дуже красиве звучання, таке сухотравне. Воно для мене пахне сухою травою, цікавою зеленню, ветівером, деревиною, амброю і красивим жовтим цвітом. Тут, по-моєму, заявлений жовто-фіоль. Я взагалі не в курсі, що це таке. Вибачайте, я завчила цю назву нарешті. От. Але він пахне саме жовтими квітами, бо білими квітами мені тут не пахне, він не пахне трояндою, ірисом, він пахне саме жовтими квітами. І це красиво, і це стримано, і це класично. Тут навіть я відчуваю якийсь трошки і ладан, і віск, і, можливо, медовість якусь. Ну, точно він мені підходить саме на кінець літа і на початок осені. Красивий аромат з прекрасним шлейфом, класними технічними характеристиками, розкішна, парфюмерна, класична композиція. Так, ще один солоденький ароматик, до якого потягнулась рука, це у нас Girl of Now від Elisa Saab. Аромат, який набрав кольору, в мене 50-очка, така дуже красива з тими пелюстками, такими бірюзовими. Аромат, який я також купила, незважаючи на те, що я не люблю солодких ароматів, і в тому числі і білоквіткових ароматів, але цей аромат я не могла собі не купити, бо я також його колись в спеку на себе вдягнула. Вірніше, після уже спеки, ввечері, коли трошечки стало легше вже на дворі, я зайшла додому, але тим не менше ще досить таке нагріте тіло. Я на себе нанесла той парфюм у відливанті, також від своєї парфюмерної подруги. І це було просто фантастично красиво. Мені мій син зробив комплімент, що я дуже-дуже гарно пахну. І все, я понеслась купляти собі цей парфюм. Я не пам'ятаю, його, по-моєму, також або в наборі з чимось купила, вже не пам'ятаю, чесно кажучи, на сайті на Тіно, це я добре пам'ятаю. От. І він мені прийшов в красивій упаковці. І це то звучання, яке мене до сих пір радує. В нього досить неповторне, як на мій погляд, звучання. Дуже солодке, дуже попсове, зрозуміле, компліментарне, але тут для мене запах, знаєте, який саме мигдалю, мигдалевої пудри. Я думаю, ну що він мені таки нагадує? І якусь горіховість, таку, знаєте, специфічну горіховість. Але перше я думала, що мені якісь фісташки тут пахнуть. Ні, тут пахне саме мигдалем. Трошки марципанами, білими квітами, солодким таким прям цукром, карамелью. Але це дуже гарно і буду носити саме зараз, поки ще тепленько і навіть жаркенько. І стопудово я впевнена, що моєму чоловікові оточуючим він буде подобатися. І буде подобатися, мені здається, більше, ніж взимку. Бо взимку він також плоскуватий. Він не показує всіх нот, всієї своєї композиції, свої палітри. Не так красиво він розкривається на холодній шкірі або на вулиці він звучить в холод, ніж коли на теплу шкіру і в температурі вище 20, ось так. Як на мій погляд, це просто ідеальна для нього температура. Хоча, якщо ви любите, звичайно, для вас це ніяке не правило. Можете носити його в будь-який сезон. Так, аромат, який я дійсно 100 років не носила. Це Jour d'Hermès, як він називається у мене, L'Absolu, по-моєму. Теж підпишу, бо дівчата забула вже, навіть не хочу окуляри вдівати. Так, Jour d'Hermès L'Absolu. І цей парфюм, я пам'ятаю, колись я почула на жінці саме влітку, саме в прохолодну дощову погоду.
Цього літа в нас дуже мало було дощів, наскільки я добре пам'ятаю, дуже сухе було літо з жаркою погодою, і, можливо, через те я взагалі до нього не тягнулася, до того аромату. Але от зараз вже трошки починає пахнути осінню, між тою спекою бувають рясненькі дощики, і я із задоволенням зараз його буду носити. Дуже витончене, вишикане і елегантне звучання в кращих традиціях Hermès. Аромат з дуже тонким, красивим шлейфом, який я не могла колись просто пропустити повз себе, і я взнала в людини, що це за парфюм, і замовила його собі, і це вже другий флакончик. В Україні в мене є трішечки залишок в старому флаконі. Ті флакони розкручуються, що дуже добре. Якщо в мене закінчиться цей аромат, можливо, я куплю якийсь великий відливант і наляю собі, переляю собі саме у флакон. Аромат пахне також білими квітами, аромат пахне ніжними персиками для мене, красивими цитрусами, і пахне він унісексово і навіть трошки шипрово, тонко, дзвінко, сочно. Коли я почула цей аромат, пам'ятаю, ну, я не знала, з жінки чи з чоловіка, я, в принципі, шукала і чоловіка, і жінку, тобто джерело для мене було абсолютно незрозуміло. Для мене так міг пахнути і чоловік, і жінка. Оце мені дуже подобається в ароматах. Я люблю унісексове звучання. І цей аромат мені підійшов повністю на всі 100%. В нього дійсно дуже елегантне, витончене, дороге звучання, за що його дуже люблю, дуже за ним скучила. І зараз буду із великим задоволенням носити цей парфюм. Так, лишилося в мене два аромати, вже підсуну їх до себе. Перший парфюм – це Шепар Іріс Маліка. Також зовсім-зовсім уже якось забула за цей аромат. Купила я його минулого року, наскільки я пам'ятаю. Боже, який це красивий флакон. От зараз я на нього дивлюся в просвіт. І це такий красивий фіолетово-фуксієвий колір. Це дуже-дуже гарно. І аромат цього парфюма дуже цікавий. Я не можу сказати, що він якийсь дико неповторний або нішево звучащий, він просто дуже приємний, ніжний, пудрово-помадний, солодко-ірисово-ягідний. Тут якісь ягідки, якісь фруктики є на старті. Я мушу його нанести, хоча він одразу, можливо, і не покаже свої краси, коли я нанесу його саме на папір. Спочатку це сочність, це терпкість, ягідна, трішки цитрусова, ірисова одразу, бо відчувається зразу корінь іриса. Дуже красиве звучання, і дійсно воно дає відсилку мені до не дуже сучасної помадності, не дуже сучасного, в принципі, звучання, досить класичного. І для когось він може пахнути навіть ретро. Ну, для мене ні, я таке дуже люблю. Я люблю помади такі несучасно звучащі, пудри, і тут все в ньому є. Аромат ніжний, приємний, м'який, огортаючий, дуже такий затишний. Аромат дуже приємного домашнього настрою. Ну і для мене він все ж таки жіночо такий звабливий, я би так сказала. Абсолютно не унісексовий, дуже красива композиція, дуже рада, що його купила. Досить він стійкий, не можу сказати, що в нього якийсь шалений шлейф. Ні, він скоріше ближче до шкіри сидить. Окутую вас такою аурою, немає в нього сильно хвостатого шлейфа, але це не недолік, це його така специфіка, його дуже-дуже приємно носити, цей парфюм. Так, ну і останній аромат, ще є один парфюм, перепрошую, це Gucci Guilty Absolue Parfum. Як бачите, в мене його лишилося небагато, його ще можна, в принципі, купити, в мене, можливо, якихось 20 мл лишилося. Боже, він вже просто порохами покрився, бо дійсно я його не носила рік уже. Бо носила його минулого літа і люблю його носити в кінці літа. Аромат про ожину, про мускус, про хвою, про пачулі, про вишукано жіночне, ніжно-шипрове звучання. Звучить він дуже так сексі, як на мій погляд, дуже такий глибокий. Хоча і не голосний, і не яскравий цей аромат, але такий в нього звабливо-манкий, привабливий характер.
Дуже красива композиція. Він трішечки на старті нагадує аметист від Лалік, але Лалік у нас в розкритті зовсім в іншу сторону йде. Так вони тими чорними ягодами, ожиною, вони трішки перекликаються. Тут звичайно все ж таки більш м'яке, більш округле, більш ніжне в порівнянні з аметистом. Я би їх навіть не порівнювала, бо для мене вони все ж таки різні аромати про різне. Тут немає такої насиченої, хвойної, ягідної, терпкої зелені, як у аметиста на старті. Він одразу звучить досить спокійно, врівноважено, витончено, елегантно і дуже привабливо жіночно. Ой, красивий аромат, я навіть не знаю. Мені дуже шкода, що він закінчується і... Я би хотіла дубль цього аромату, можливо, я його через те так рідко ношу, що я його вже бережу. Реально, я економлю його, а він просто розкішний. Його зараз, от на вересень, зараз на вечір, сьогодні на вечір я його, напевно, вдягну. Дуже спокуслива, красива, мега жіночна композиція. Браво, Гуччі! Так, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. І ще я хочу пару слів сказати, до яких парфюмів в мене дуже часто тягнеться, в принципі, рука щороку. Це La Vie est Belle, сама класична, щороку саме в вересні. Класична версія, бо саме ось це тепло вересневе, цей парфюм розкривається на мені просто божественне. Саме за це звучання в вересні я полюбила цей аромат, а перед тим я його на дух не переносила, бо він звучав для мене зовсім не так красиво, як має бути в інші сезони, тобто в холод, в зимку, в прохолоду, в холодну осінь він на мені не звучить. І взагалі я ось цього звучання красивого в такі періоди ні разу не чула. А колись... В теплу осінь, коли було досить тепло, навіть трошки спекотно на сонці, я почула цей аромат в прекрасному просто шлейфі від дуже симпатичної, ефектної жінки. І я зрозуміла, що я теж так хочу пахнути. Ось це був такий прогрес зі мною, бо до того часу я взагалі його не розглядала для покупки в свою колекцію, для носки взагалі ні. Тепер я його дуже поважаю, я знаю, що в нього досить таки обмежений період носки для мене, але я от зараз з апетитом його теж поношу. Ну і ще один варіант La Vie est Belle, це версія En Rose з трояндою, я його дуже люблю, і якщо так подумати, найбільше серед всіх тих, що я маю La Vie est Belle, я ношу. Я ще маю версію Intensement, та, що інтенсивна, вона для мене найменш зрозуміла і улюблена мною, це я ношу найчастіше. Люблю троянди в ароматах, вона тут дуже гарно відчувається. Тут не відчувається так ірис, як в основній версії, але також ця троянда пудрова, солодкувата така. В принципі, попсова троянда, але настільки приємна, шлейфова і компліментарна, що я просто не можу деколи з неї вилізти. Ну і новинка моя парфюмерна, да. Це мій замок вінтажний від Латафи, вінтаж Кастл, і цей аромат, я вже декілька днів в ньому, я просто з нього не вилізаю. Що можу вам сказати? Це для мене просто ідеальні пачулі, які я зустрічала, і я зрозуміла, що він мені похожий на той аромат, який є в моїй колекції, який я просто обожнюю від Монталь, який називається Vetiver Patchouli. Vetiver Patchouli, який я думала задублювати, бо в мене вже там залишилося половину флакона. Ось там теж такі свіжі, сочні пачулі, там корінь іриса, там заявлені насіння моркви, але там насправді пахне коренем іриса. І тут так само, з самого початку, як наносиш, якесь типа овочево-фруктове звучання, але це пахнуть так, ніби насіння моркви, або от морквяність така, яку може давати корінь іриса. Дуже красивий аромат. Потім він далі до кінця свого звучання, до базових нот, він трішки навіть запудрюється, бо тут є мімоза в цьому парфюмі. Мімоза і ірис дають дуже красиво витончену пудру, але на основі прекрасних, прохолодних, таких свіжих, зелених пачулі. Ті пачулі звучать дуже красиво, коли є прохолодний вітерець. От вчора і позавчора я ходила в тому ароматі ввечері на закупи в магазин, в Lidl. І там же ж у нас кондиціонери, холодильники, там досить прохолодно в тому магазині. І це просто так красиво звучало, це звучить уже таким
тонким-тонким пронизливим шлейфом пачульним, і я просто обожнюю такого саме сорту пачулі. Так що це попадання просто в десятку, я така ним задоволена. Я впевнена, що цю осінь я проведу з тим парфюмом. Ну ось, це вже тепер нарешті все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, ви не змучилися і була для вас сьогодні якась корисна інформація. Побачимося з вами обов'язково зовсім скоро у моїх наступних відео. Пишіть в коментарях, що ви плануєте носити в цьому вересні, що ви вже носите, що вам подобається, що у вас заякорилось саме з вереснем і вже являється для вас таким парфюмерним законом, що саме це ви носите в вересні. Я із цікавістю почитаю ваші коментарі, так що побачимося зовсім скоро. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Дякую вам за лайки, підписки і ваші коментарі. Слава Україні! Па-па! Так, друзі, таки забула я ще один аромат, і все ж таки вам про нього розповім. Два слова, це аура від Мюглєр в парфюмерній воді, вже знятість. Цей аромат я носила один раз цього літа і зрозуміла, що я його хочу поносити так суттєво саме восени. Я його тоді вдягнула після дощу, ввечері ми пішли на прогулянку, і це було дуже гарно. І як завжди, в принципі, я вже звикла, що аура дуже гарно пахне в вологу погоду. Але в холодну вологу погоду я його ще не пробувала. Так що цього року, цієї осені, я його ще буду пробувати і в холодний, прохолодний дощ осінній. Чим він мені пахне? Останнім часом хочу сказати, що в мене досить сильно змінилися відчуття і асоціації, пов'язані з тим ароматом. Раніше він мені пах якимись інопланетними джунглями, небезпекою, якоюсь тривогою в зв'язку з тим, що ти не знаєш, що тебе там чекає за якимось там тропічно-екзотично-інопланетним кущем. Зараз він мені пахне відьминським чаклунським зіллям, яке варить відьма на кострі, отак от його помішуючи в казанку. Таке темно-зелене варево, дуже густе, тягуче, таке ніби як зелений лікер, як абсент якийсь, я не знаю, але мега солодкі завдяки тим солодким травам, таким як лакричник, солодка, наприклад. От останнім часом я його чую як лакричник цей аромат. Тут я відчуваю ще якусь кислинку, по-моєму, тут ревінь заявлений. І це таке чудове поєднання з білими квітами, з жасміном в частності. Тут не тубероза, слава Богу, тут жасмин. Якщо би була тубероза, напевно, ми б ним зовсім не подружилися. Але з жасмином все ж таки час від часу в мене вдається знайти спільну мову. Цікаве дуже звучання, складне звучання. Його не поносиш щодня, але, знаєте, воно до себе манить, вабить, тобто має цей парфюм для мене якийсь наркотичний ефект, ефект наркотичного звикання. Коли його так підносиш до носа, хочеться знову нагадувати собі, як він пахне, наносити на себе, ловити з себе цей цікавий шлейф, розуміти, яким чином він пахне на тобі зараз, бо аромат змінюється, аромат не звучить завжди стабільно однаково. Тобто дуже цікава нішева композиція, але у люксового бренда. Круто, шкода, що зняли цей аромат. Мені здається, що він міг би завоювати багато ще парфюмерних сердець. Його ще можна купити, звичайно, але, наскільки я знаю, його зняли. Дуже шкода. Тепер вже точно все. Побачимося зовсім скоро в наступних відео.